можуть прийняти понад 200 пацієнтів на добу. У Запоріжжі відкрили першу модульну лікарню. Тут працює 18 кабінетів з профільними лікарями. Сюди Тетяна Терновська прийшла на обстеження разом із сином. У мене дитина з пороком сердечним. В нашому випадку нам треба держати, щоб у нас не було серцевої недостатності. І для того, щоб її не було, її держати під контролем, на одного УЗІ маловато. Тому треба було ці тести. Зараз тут є такий тест. Раніше ми робили, була дуже велика запис. В нашій клініці тредміл-теста не було. Ми записувалися у місті аж в частних приватних клініках. Медзаклад розрахований на мешканців Запоріжжя та Запорізького району, каже сімейний лікар Владислав Іващенко. За його словами, у разі потреби спецтранспорт може виїхати до пацієнта. Всі послуги в модульній лікарні безоплатні. Лікарі тут є, це офтальмолог, травматолог, хірургічна допомога з хірургами. Також тут є сучасна лабораторія для лабораторного дослідження, аналізи крові, які тільки можливо робити. Також тут буде кабінет педіатра, дитячого лікаря та сімейного лікаря. Є тут кабінет також для маніпуляцій, для планових. Також медзаклад оснащений сонячними батареями, генератором та системою захисту від ворожих уламків. Аби потрапити на прийом, необхідно записатись через програму Хелсі або мати направлення від сімейного лікаря, каже Владислав Іващенко. За його словами, це вже шоста мобільна лікарня в Україні, яку створено в рамках проєкту німецького уряду. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.